Презентація книжок Ігоря Кочергіна зібрала повний читальний зал бібліотеки педуніверситету. Усі три книги представив читачам сам автор. Земське самоврядування, персонологічний вимір. Тобто тут розповідається про всіх голів Катеринославської губернської земської управи. Від Герцеванова до Родзянка, тобто, я думаю, деякі люди вам знайомі. Друга книжка – це «Соціальна трансформація Катеринославського дворянства». Це моя докторська дисертація. «Олександр Польгені і міста на Дніпрі» – це свіженька книжка, ось вона буквально в кінці весни вийшла. Олександр Поль – постать для Кривого Рогу визначна. Тож до видання про цю легендарну людину була особлива увага. Поль – це людина, без якої уявити наш регіон просто нереально. Тому, коли в радянський час його забули, фактично у нас, ніби, знаєте, було одне око закрито. Ми не бачили широчезний пласт нашої культури, історії, економіки без нього. Вже зараз ознайомитись з новодруками можна в читальному залі педагогічного вузу, а згодом вони з'являться в інших міських бібліотеках. Ми охоче придбали такі книжки для нашої бібліотеки, ними можуть користуватися як студенти, так і науковці при виконанні якихось наукових пошуків. Так до нас приходять навіть учні шкіл, які пишуть наукові роботи в рамках Малої академії наук. Вчителі, ми запрошували сьогодні широку громадськість, сьогодні у нас присутні і бібліотекарі Центральної міської бібліотечної системи, до речі, вони теж таких книжок багато для себе замовили. Олександр Хрищенко, Борис Торохтій. Цей день.